8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просян. Вітаю. Українські армійці зазнали втрат у боях на сході країни. Загинули двоє військових, одного поранено. Найгарячіше минулої доби було на Світлодарському напрямку. Окупанти з важких мінометів вдарили по селищу Луганське. Загалом за добу 25 ворожих атак. Обстріли фіксували вздовж усієї лінії розмежування. Найманці здебільшого били з гранатометів та бронетехніки. Українська розвідка повідомила про трьох знищених бойовиків. Нові українські ракети РС-80 «Оскол» успішно пройшли чергові етапи випробувань. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав президент Петро Порошенко. Некеровані реактивні снаряди випробували в режимі польоту та за різноманітних погодних умов. «Оскол» калібром 80 мм розробив держконцерн «Артем». Ці снаряди можуть вражати, зокрема, бронетехніку та укріплення противника. Мають надзвукову швидкість польоту і спроєктовані для озброєння вертольотів, літаків і наземних платформ. У США планують на чверть збільшити військову допомогу Україні. Сенат ухвалив проєкт бюджету Пентагону на 2019 рік. У ньому передбачені 250 мільйонів доларів безпекової допомоги Україні. Про це інформує у Фейсбуці українське посольство у США. У дописі, зокрема, зазначено, що цей кошторис на 50 мільйонів доларів перевищує бюджет 2018 року для відповідних програм підтримки нашої держави. Тепер за проєкт голосуватимуть у Палаті представників. Після цього документ передадуть на підпис президенту. У Житомирі сьогодні ліквідували масштабну пожежу на території картонного комбінату. Спалахнуло ще напередодні, з вогнем боролися до 6 ранку. На місці події досі працюють 10 одиниць техніки. Відомо, що вигорів ущент склад готової продукції. Цехи з обладнанням вдалося врятувати, кажуть у ДСНС. Люди не постраждали, причини займання встановлюють. На Київщині голова громадської організації нелегально торгував зброєю та боєприпасами. Зловмисника затримали в центрі міста Баришівка під час отримання 100 тисяч гривень. За ці гроші чоловік продав два пістолети-кулемети «Скорпіон», автомат Калашникова та понад 250 набоїв до нього. А ще дві гранати з запалами та дві реактивні протитанкові гранати. Тепер йому загрожує до 7 років за ґратами. Спалах ботулізму на Донеччині. Захворіли троє людей, серед них дитина, повідомили у департаменті охорони здоров'я Донецької ОДА. Обидвоє дорослих у реанімації, у важкому стані. Від початку року в Україні зареєстровано вже 80 випадків захворювання на ботулізм. Восьмеро людей померли. Лікарі вкотре застерігають бути обережними при вживанні консервованих і м'ясних продуктів та в'яленої риби. Посіви конопель на майже мільйон гривень виявили поліцейські у Кропивницькому. Зілля вирощував місцевий житель у спеціальному парнику. Там чоловік встановив лампи, обігрівачі та автономний полив для кожної з поміж півсотні рослин. Висота коштів сягала кількох метрів. За цінами чорного ринку їхня вартість близько мільйона гривень. Наразі триває слідство, чоловікові загрожує до 3 років неволі. Занедбані та голодні. Представниця омбудсмена навідалася до притулку для самотніх людей у селі Данильча на Івано-Франківщині. І оприлюднила звіт про жахливі умови в цьому закладі. Наші кореспонденти поїхали перевірити, і от що побачили. Відділення стаціонарного догляду з інвалідами та самотніми людьми в селі Данильча. Днями без попередження сюди навідались представники уповноваженого з прав людини. Це є фактично провалежені, бачите, під памперс. От такі у людей лежачих. Час від часу дають і печінку, і рибу, і фарш, котлети. Це субпродукти. А м'яса в них немає взагалі. Кухар демонструє приготовлені страви і переконує, ніхто у них не голодує. 100 грам каші вареної вже готової, 100 грам салату, 80 грам. 85 грам? Там має статися оця, має там вас чоловік. Вистачає. А м'ясо дають тут? Котлети дають. Часто? Два рази. Рано, коли кубасу дають. Нині у закладі 23 людини. Майже половина прикуті до ліжка. Усі тісняться ось у цьому двоповерховому будинку. Споруді понад півстоліття. Підлога прогнила, стіни вкриті тріщинами. Ми самі проводили косметичний ремонт, як могли.
А такий генеральний ремонт, капітальний, не проводилось. На то є затверджений, ну, є зроблений кошторис, але нема виділено коштів. Немає притулку і обігріву. Газ відключили 2 роки тому. Тож взимку підопічних переводять у місцеву амбулаторію. Щоправда, умови там не кращі. Там ремонту теж немає, умови не з кращих, але ми виходу іншого не маємо. Немають куди людей переселити інше. На усіх пацієнтів лише одна санітарка, єдина іванна кімната, яка зовсім не пристосована для людей з інвалідністю. Звіт комісії зійняв чималий галас. У районному центрі соцзахисту зібрались усі – поліція, прокуратура, чиновники. Перевіряють документи. Запити я подаю. Кожен рік, що нам треба то. Ну, у зв'язку з відсутністю коштів в місцевому бюджеті нас не фінансують. Не дають нам гроші на ремонт. Ну, я в цьому не винна. Та навіть попри скандали змити щонебудь, цього року навряд чи вдасться, зізнаються районні чиновники. Капітальний ремонт і облаштування опалення обійдеться мінімум у 2 мільйони гривень. А в районі немає коштів навіть на зарплати медикам та вчителям. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Черкаській області чоловік на підпитку побив виховательку дитсадка. Вона зараз у лікарні. А все через те, що жінка зробила батькові одного з малюків зауваження. Яке прохання коштувало їй здоров'я, дізналися наші кореспонденти. Скання грама шийного відділу позвоночника, фізліктоклордоз, гондроліслероз, остехондроз. Дані стадіал остехондроз. Ось уже майже тиждень Олену Торченюк лікарі не відпускають зі стаціонару. На лікарняне ліжко виховательку дитячого садка привезли прямо з ігрового майданчика. У жінки численні забої та струс мозку після спілкування із захмалілим батьком одного з малюків, які ходять у садок. Постраждала розповідає, чоловік прийшов забирати дитину і просто переступив через невисоку огорожу на майданчику. Олена зробила зауваження, що батько подає поганий приклад дітям. Він переступив, пішов, забрав свою дитину, тут таки він вертається назад. І оце возмутило, видно, що от зробили йому зауваження. От. Я зараз покажу дітям і покажу всім, як треба ходити, і пішли ви, і туди, і сюди. Це відео зняли колеги Олени. Розлючений батько, не добираючи виразів, грубіянить співробітникам дитсадка, а потім з кулаками кидається на виховательку. Наружив, що? Відійдіть від неї. А? Я щось наружив, я спрашиваю вас. Чи ви... Братами, хлопайте! Я щось нарушив, я справжу! Від агресивного чоловіка дісталося ще одній виховательці. Її він зачепив під час бійки. Але ці травми ніщо порівняно з тією, яку дістали діти, кажуть працівники дитсадка. Ми наче розуміємо, а дітям дуже страшно. Вони починають плакати, туди нашу їм бачити ще самого маличку таку ситуацію. Утихомирити чоловіка вдалося лише тоді, коли втрутився батько іншої дитини. За кілька днів бешкетник знову прийшов у садок вибачатися. Ну, через заборчик я переступив, я щось собі там в голові накрутив, психанув, що типу паршивий папа, паршивий примір подав. Ну, так вийшло. Проте одних вибачень замало, кажуть у поліції. Уже відкрите кримінальне провадження за завдані легкі тілесні ушкодження. Санкція статті не передбачає відразу затримання, справа скерується до суду і відповідно про міру запобіжного заходу буде подаватися клопотання до суду. Максимальний термін, який світить чоловікові – півроку в'язниці. У дитсадку вже всерйоз подумають про охорону. До цього інциденту її в закладі не було. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Уже 33 життя забрав потужний буревій Флоренс у Сполучених Штатах. 26 людей загинули в Північній Кароліні і 6 у Південній. І ще одна жертва стихії у Вірджинії. У цих штатах загалом перекрито понад 1000 автошляхів. Щонайменше 500 000 будинків знеструмлено. В округах Горі і Джорджтаун оголошено примусову евакуацію. За найскромнішими підрахунками, на Північну Кароліну цими днями обрушилося 30 трильйонів літрів опадів. Синоптики попереджають, хоча буревій і послабшав, повені триватимуть ще 2-3 тижні. Одна людина загинула, 11 постраждали під час ремонтних робіт у готелі в Мадриді. Двоє в критичному стані. На людей з великої висоти обвалилося будівельне риштування. На місці інциденту працюють рятувальники. Що спричинило падіння конструкції, поки що невідомо. Нова ера на Корейському півострові. Кім Чен Ын і Мун Дже Ін оголосили про підписання декількох угод, які виведуть відносини між країнами на новий рівень. Про це повідомляє BBC. Серед іншого, лідери домовилися розморозити переговори щодо ядерного роззброєння Корейського півострова. А ще Сеул та Пхеньян планують подати спільну заявку на проведення Олімпіади 2032 року. Нагадаю, до північно-корейської столиці президент Південної Кореї Мун Дже Ін прибув напередодні. Його візит триватиме 3 дні.
Поки що це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.